У виконуючого обов'язки генерального директора КП «Міжнародний аеропорт Миколаїв» Михайла Галайка майже вичерпався час на посаді. Проте він знайшов дивне рішення цієї ситуації. Прокурор Миколаївської області Тарас Дунас розповів, що 28 грудня Михайло Галайко прийшов в кабінет губернатора та одразу ж спробував передати частину хабара в розмірі 700 тисяч гривень. Олексій Савченко повідомив поліцію та прокуратуру. Хочу сказати, що такий випадок є безпрецедентний в роботі правоохоронних органів. Вперше такий випадок є і на теренах України, значить, коли посадова особа, яка займає особливо відповідальне становище, заявила і задокументовано факт передання хабаря. На даний момент Михайло Галайко затримали і відкрили кримінальне провадження. Катерина Балеєва, Олег Хусаїнов, МСН.